колегами тут виробниками розглядали це питання. Ми повністю підтримуємо ідею виведення з тіні аграрного сектору. Але тут є один момент. Саме законопроектом 5636 ми збільшуємо ставку єдиного податку. І якщо ми в 5600 розглянемо мінімальне податкове навантаження 5%, то на сьогоднішній день 3,5% по Україні. Тобто ми навантажуємо легально працюючий бізнес, але не спонукаємо в повній мірі виведення з тіні тих підприємств, які повинні були виведені в результаті прийняття цих змін. Тут всі напрацювання дані, ми і з експертами попрацювали в цьому напрямку, в принципі, зауважень великих не було, я прошу підтримати на це. Дякую.